Розділ дванадцятий. Зараз по вечері отаман дав Лундикові візитну картку про Неву, про всяк випадок і ухвалив йому йти на експропіацію з паном Підотаманчим і Дркачем. І потім, щоб верталися не на старе місце, а поспішали у Копітанівський ліс. До Максимової олійникової греблі. Пан же з рештою братчиків мали поховати Петра Пахомовича і спрямуватися теж туди. Хлопці вийшли годині о шостій ранку. Дорога весь час була попід лісом, десь далеко стукали дятлики в сухі дерева, клопітливо гукали одуди. Літали метелики і бджоли, пурхали через дорогу задрипані в ранковій росі маленькі пташки з жовтими черевцями і пищали так радісно, неначе тішилися з несподіваної купанки. Сонце підбивалося непомітно до найвищого місця на небі, а ліс, все помічаючи, спостерігав його рух тисячею тисяч своїх гострих вершків. Аби у слушний момент випростатися ще важкими від вогкості гілляками, і дихнути назустріч могутньому світилові і нічними тінями, що трималися ще кущів, і вогкістю, і птахами, і метеликами, і всім різнорухим та різнодзвонним туманом летючих комах. І потім вирівнятися. Розкинути гілляки і всією міцю життєвої снаги прийняти єдину світову радість і щастя це тепло і світло сліпуче, щедрого, вогненного небесного бога. Але лундик не помічав ні околишнього природного життя, ні товариства. В його голові уперто снувалися. Неприємно тяжкі думки, і що за нещастя з ним коїться. Тоді йшов побачити молоденьку дівчину і, може, зустрітися з нею жадібно серцем, а доля підсунула проневу пику, об яку він натрудив руку. Потім ішов у пастирське до товариша, аби стати учителем. І в вільний час від навчання лаштувати підступи, підказані його серцем, знов ж таки до неї, до єдиної і найчарівнішої, і здибався з братчиками. І тепер іде не дівчині назустріч, а найпримхливішим випадкам, які швидше дихнуть йому кулею назустріч, ніж вітер кине бджолою із пасіки якомусь пасічникові. Ну, а хто ж були полуботок, Павлюк, Костряниці, Наливайко, Лобода, Шевченко, Гонта, Залізняк? Напевно, ж були живі люди, що теж хотіли і до дівчат, і до молодиць, а проте занехаяли одвічно потужний своєю таємничістю потяг крові, і пішли зустрічати не ласку дівочу. А залізні розпечені бики, катівські ножі, що з живих дерли шкури, і назустріч їм не стріляли поцілунками, а собачої душі рубаним головом. Аж вигукнув гордій. А пан під отаманчий цей вигук підхопив, видно, з приємністю. Е, це мені подобається. Тільки шкода, стрілятимуть поцілунками тоді, коли воєнними міністрами будуть дівчата з благородних інститутів, а митрополитами черниці з нашого монастиря. І винахідники, їм догоджаючи, винайдуть відповідні гармати для такої приємної потреби. А зараз, панове. Дивіться ген аж туди через яр. Бачите, видніється великий гай. Із нього червоніють і жовтіють будівлі дахами. Ото пронів маєток. А ось перед нами зараз стоїть копиця свіжого пирію. Коло його ми і зупинимося, аби перед справою посидіти. І справді. Підійшовши до копиці, під отаманчий і Деркач сіли. Гордій же, стоячи, заговорив, ніби не звертаючи уваги на товаришів. І це ж я вчився у своїй семінарії, аби учити українських дітей московської мови і навчати в школі зневажати свою, зневажати ту пісню, що сама по собі є вже свято. Коли ми її слухаємо, а коли співаємо, то чим би ми не були, ми стаємо щасливими. І вони разом з пронями хотять, щоб наше плем'я нещасне в житті не було щасливе і в ріднім слові, хоч би тоді, коли співає, відпочиваючи від тяжкої праці. Так, правда, святая правда, що всі верби ростуть угору, докинув і свого пан під Вони хотять, щоб ми не мали вербних неділь великоднів, веснянок, купальських свят, маковія, балабушок і різдва з колядками і ковбасами, та з дівчатами, сніжними від морозу і запахущими своєю дівочою теплою принадою. Під холодними свитками. Вони хотять, аби ми були старцями і одержували тільки те, що нам дадуть за нашу працю. І те, що українським дітям у школі спаде з носа якоїсь віскривої учительки, що робить як поденщик для розвитку російської грамоти на нашій землі. І подав Гордій широко грудьми, неначе та людина, що Довго пливла глибокою рікою і страшно втомилася, поки наткнулася ногами на непорушний ґрунт. Ей, пане підотаманчий, а єсть у мене два револьвери Браунінги на дванадцять пострілів у один замах. і Є у мене по тридцять патронів до кожної зброї. І душа моя споготовлена. Потребою вас послухатися. Гаразд, пане товаришу, похвалив пан Оксентій Дерш. Пронів маєток і його будинок знаю добре, і через те я йду вперед. І зайду від гори, улізу в сад і стану до кухонних дверей і ждатиму, поки ви прийдете до парадних. Бо дім має тільки два вихвати. І коли увійдете, то я буду на варті до закінчення всієї справи. І встаючи спирію, додав. Ви будете тут, поки я не опинюся на тім горбі. Бачите, під ним біліє глинище? І тоді ідіть межею аж до економічної брами, а від неї посадкою вже просто до панських дверей. Ну, прощайте, статися може все. І стиснувши руки і Деркачеві, і Лундикові, пішов повільною ходою від лісу межею у яр. І зліг гордій животом на копицю, держачися руками за її верх, і став дивитися туди, де був маєток. Перед ним споготовляли ріллю на пар. До маєтку і від його до яру ходив ключ борін з двома хлопцями. За ключем ставала хмарка пилу і розтягалася довгим пасмом через усе поле, а над ними жайворонки небесна блакить і сонце. Колись гордій ще дитиною, знайшов був увечері у старій дошці черв'яка. Червосвіта, і в хаті при гасівці легесенькою пір'їною обтер і виніс в сіни, де хоч було і темно, але він вже не світив. І ось сьогодні, коли він дивився на світ, може, останній раз, то сонце в космічних просторах здавалося велетенським клубком такого пилу, який був колись на червосвіті, тільки що гарячішого, який від того, що розпечений, лускав, неначе сіль на жару, і розлітався міріадними часточками над полями, і все ним гарячим, присипане, ставало теплим і світилося, і далекий ліс, і дахи, і вікна, і стіни, і тини проневого маєтку, і борони, і коні, і хлопці. І чув гордій, як він шумить із сонця на землю, хоч і вітру немає, і, нападавши жайворонкам на крила і на спину, коли птахи переверталися співаючи в повітрі, збивався цілими жменями додолу, спочатку блиснувши над полем, ніби витертим великим сірником, і тиша, тиша, і на землі. І на безхмарнім небі, що не порушувалося й тоді, коли пролітав у повітрі великий степовий кібець і тяг через поле за собою чорну пляму своєї тіні, а пролетівши до лісу, зачіпався нею за дерево, де вона й лишалася, і птах уже сам махав крильми у далину літнього дня понад верхами сосон, дубів і лип. Ох, тиша. Чарівна тиша, тепла та вогка, як губи у молоденької дівчини, яку гордій проминув у житті і, може, вже навіки. Але гей, над глинищем он іде пан під отаманчий. І лундик деркачеві кинув Ходім, і пішли межею через поле, через яр, і знов через поле. І стали підходити до брами проневого маєтку, що був обкопаний кругом ровом, зарослим густою дерезою, над якою знімався суцільний з дощок сторчовий тин. І трошки вище височезні, давні явори, схиляючи довжелезне віття на його гостряки, обступали пишним колом усе поміщицьке гніздо. На воротях нікого не було. І вони увійшли у дворище ніким не помічені. Перед ними простягалася посадка високих тополь через середину всього маєтку. Нею йшла дорога до поміщицького дому, що був аж на самім кінці в саду. З правого боку посадки чорніла зачинена на обід кузня, і поруч з нею теж чорна, мабуть, казарма, бо на причілковому ганку Дівчина мила велику купу ваганок, а навколо неї з доброго півдесятка стояло собак з такою несамовитою увагою, з якою первачки студенти перший раз слухають у університеті лекцію незнайомого професора. Перед цими будинками тягся рівнобіжно довгий дім, видно для шляхетної челяді, і нарешті воловня. У неї перед ворітьми височила мажара. Повна свіжонакошеної пшінки, а долі лежала снасть, скинута з волів на обід, і дуже блискала від сонця і шмультами, і занозами, і вкованим у ярма залізом. По лівому боці Гордій зауважив дві конюшні, і між ними двір з кількома возами, і три мажари, повні свіжого сіна. Під мажарами, видно, вже пообідавши. Грали дві партії робітників в очко на сірники. а по підвозами інші спали, аж хропіння лунало на увесь двір, через нього, мабуть, і голуби, що літали до польового озера, кружляли понад конюшнями, боячись сісти навіть на дахи будівель. Від всього цього у гордія затріпотала радісною силою жагуча думка. Ну, та й розумне ж з біса оце лісове отамання. Саме таку вибрало пору для походу, коли в Україні ніхто ніде й не шерхне, ніхто ні до кого не заходить і віжок позичити, щоб з криниці витягти води. Коли ніколи ніхто не посміє турбувати спокій оселі, навіть старці. Таку пору не можна побачити на вигоні ні людини, ні вівці, ні тієї курки. Хіба що десь дитина маленька вилізе на шлях з під боку сонної матері і, замурзавшись, пилюкою реве на все сонне село, поки не почнуть їздити і поки перший з возовників не віднесе з передкінських кінських ніг запацьорену дитину знов на своє місце, коли мати ще спить. Гордій був захоплений і був певний удачі, що їм до розпорядимості лишалося ще більше години обіднього часу. Він почував, що поспішати не треба, і що чим повільніше витратять уявну годину на своє діло, тим удаліше воно буде завершене. Коли ж хлопці вже хотіли входити хвірткою в дворик до поміщичого дому, їм на дорозі став опецькуватий чоловік із садовими ножицями, і спитав, до кого ви? Гордій відповів До пана. Ми з Копітанівського заводу по справі, пан знає. Чоловік сказав Добре. І, одвернувшися, гукнув Химко, а піди лишень до контори та поклич поліцейського. Гордій, оторопівши, від такого сюрпризу спитав, а навіщо нам поліцейський? Та у нас такий лад, що кожну людину, яка хоче до пана, веде поліцейський. Химко, піди швиденько та поклич буханя. гукнув він ще раз за кущі. Що за бісової душі лад майнула в Гордія думка. Але нічого робити, треба ждати і поліцейського. Що буде, те й буде. Дівчина років шістнадцяти, яка сапала щось за деревами, побігла з сапою, очевидно, до контори. Поліцейський з грудими вусами і з шаблею на лівім боці не забарився прийти. Ви по какой такої надобності? спитався він підозріло. Дівчина і чоловік садовим ножем. Тим питанням так зацікавилися, що стали чекати, чим скінчиться ця оказія. Тим більше, що покликаний представник влади був засапаний і ніби трохи збентежений, Гордій, збагнувши надзвичайно відповідальну мить, витяг візитову проневу картку, яку йому дав пан отаман, і, показавши поліцейському, сказав нам звелів пан пронь, аби ми сьогодні до його прийшли у дуже важливій справі, яка стосується Копітанівського заводу і сердегівської економії. Про такі справи можуть говорити тільки зацікавлені стороннім людям до їх зась. Поліцейський, прочитавши картку і, почувши певність у сказаних словах, але все-таки вагаючися, Оглянув обох братчиків і промовив Ну, ходім, коли так. Дівчина й чоловік садовим ножем, мовчки провівши їх очима за дерева, щось почали між собою говорити. По обох боках парадних дверей ріс бузок і росли всякі квітки у дуже вибагливо пороблених клумбах. Одна пілка дверей була відхилена. І в ній, зсередини стримів ключ. Лундик цей факт взяв до уваги. Вступили в сіни. Поліцейський підійшов до кімнатних дверей. Услід за ним, постигаючи, щоб не відставати, приступив і Лундик. Поліцейський постукав, Зсередини ледве почувся пронів голос: Хто там? Та тут я привів ваших знайомих. Кажуть, ви їм щось говорили. Отчинивши трошки двері і запикуючися, проказав небажаний супровідник В кімнаті, ніби вагаючися чи міркуючи, промовив голос сам до себе Хто ж би це такий? Почекайте хвилину. І поліцейський, причинивши двері, Знов так само, як і були, став чекати, дивлячися собі на ноги. Лундик же, з полегшенням зітхнувши, швиденько витяг револьвер з кишені і, наставивши його на свого поводатора, прошипів руки вгору. Той, отетерівши, підняв. А лундик. Грячкова зашептав до Деркача. Відберіть зброю і зніміть пасок з його штанів. Зброю візьміть собі, а пасок віддайте мені. Коли Деркач подав лундикові пасок, то він, шепочучи, звелів. Посадіть в куток поліцейського і пильнуйте. І замкнувши зсередини надвірні двері тим ключем, який стримів у замку. І поклавши його в кишеню, споготовлено завмер. Нарешті з кімнати ледве чутно відізвався голос Увійдіть, Гордій одним духом скочив у кімнату і, побачивши перед собою за столом, покритим зеленою скатеркою, проня у м'якім шкірянім кріслі, справив на нього зброю і зухвало, задерикувато. Теж напівшепотом проказав руки до Бога. Пронь в єдину мить пожовтів і вгору звів з ніяковіло руки. Гордій говорив один ваш рух чи спуск руки змусить мене на вас стріляти. Я буду рахувати до п'яти. За цей час ви встаньте і встигніть піти. Он під ту глуху стіну і ляштиниць. Раз, два, три, чотири, п'ять, Пронь швидко під пильною чорненькою дірочкою маленької зброї підійшов під стіну і лігниць. Гордій говорив один ваш рух, один ваш крик змусить мене на вас стріляти. Лежить нишком, я зв'яжу вам руки. І підійшов до ворога і тим пасочком, яким були підперезані штани у поліцейського, стяг обидві руки за спину і, не обшукуючи лежачого, звівся та й спитався де ті гроші, що ви вчора привезли з копітанівського заводу? Нема. Була глуха відповідь з-під стіни. Добре. луною обізвався лундик і, підійшовши до столу, став шукати у шухлядах. Переглянув усе і не знайшов. Тоді, з наполегливою, але стриманою люттю звернувся до лежачого так, щоб він пригадав паноця Діяковського і останню в його за столом розмову. Якщо ви мені негайно не скажете, де гроші, то я вас застрелю, як дикого кнура. Тоді здобрієте ними. Стріляй, не повертаючи голови, відповів зв'язаний. Улундика мороз пішов по шкірі. Він на мить згубив голову. Убити ось так, ні сіло, ні впало. І піти, поживившися, як пес обметеці. Не з таким настроєм він сюди йшов і спитався вже по дурному. Ви мене впізнали? У відповідь була мовчанка. Видно, впізнав з першого погляду. Гордія мигнула думка, але чого ж він тоді безвольно послухав і дався зв'язатися? Мабуть, несподіванки. Ну, а коли справді не привіз гроші, хіба чогось іншого він не міг їздити в завод? А може, зовсім і не в завод? І вбивати. Побачимо, вирвалося вслух останнє слово в семінариста, сповнене такого почуття, що не віщувало зв'язаному нічого доброго. Пронь орухнув головою. Може, хотів положити її на підлогу другим боком, але прийнявши таке саме становище, що й було, затих. Семінарист схаменувся і почав оглядати стіл зверху, і побачив посеред нього білу статуетку Наполеона у незмінній триріжці і тоненьку широку, мабуть, картонну дошку, обтягнену жовтою дорогою шкірою. У неї на всіх чотирьох ріжках. Блищали пришиті золоті гудзі, і між ними аркуш великого білого паперу, на яким було понаписувано цифри, і обведені червоним олівцем, що лежав тут же. Виходить, Пронь щось рахував. І враз лундик углядів на стіні, теж на зеленім тлі килима у білих рамах великий портрет російського письменника Тургенєва. Під ним висів дробовик і мисливська торба. І зняв він її негайно і на столі розчинив, і перед його очима засиніли, зажовтіли і забіліли у стосиках кредитки. І йому забилося радісно серце від раптового, несказанного, приємного хвилювання, яке він пережив перший раз. Ні, ні, ще так само. Як від цієї удачі у його билося серце тоді, коли він був обхопив жадібно з хусткою панну Варку. І вся ніч з місяцем, з зорями, перегнулася була в його руках разом з дівочим станом, неначе зернисті колоски, того снопа, якого тільки що зв'язавши, зводять із землі на торець. І коли Гордій Зашморгнувши торбу, став надівати її з грішми на плече, пронь, не повертаючи голови, спитав із під стіни кому вони припадуть тобі чи комусь іншому, Україні. Була радісна, як великодні дзвони, відповідь. Брешеш ти, хами! Тому вони не можуть дістатися, кого немає і на світі. А якщо справді щось реальне є у твоїм слові, то це та голота, яка співає і ти гола, і я голий, і голе привели, взяли голе за поле та й по хаті гилили. Співає, та журби немає, та віддає дітей у найми до чужих колисок та до чужої скотини. Та голота, що літом затикає дірки у накритті хат драними кожушками та свитками, а восени їх витягає і затикає гарбузовою гудиною з чужих городів. А коли прийде зима, то ті свитки та кожухи, що ціле літо стриміли у покрівлях, надіває на свої брудні, смердючі та вошиві коркоші, та йде красти солому сусідських ожередів. Рвати дошки з чужих тинів і рубати хрести на кладовищах, аби тільки просмердіти теплим димом у своїх немазаних та полупаних грубах та печах. Та голота, що коли починає вранці палити краденим паливом, то півкутка облиткає за буряком на борщ. А як забажає курити, то. Всі лутки, всі полиці, всі закапелки у господі обдивиться і, не знайшовши і на понюшку тютюнцю, вийде на вулицю і чекає. Може, хто йтиме про схату вулицею та й дасть хоч бичка докурити. А коли й це не пощастить, то йде голодна, невмивана та обірвана никати на смітники біля розправи чи біля школи, з пекучою надією знайти недокорок. Чи з губ пана писаря, чи з рота пана вчителя? Це те ледащо, яке в неділю з довгою рукою попід церквою, нажебрає шагів та копійок, накупить горілки та п'є та співає не йди, не йди, привражий дуко, де голота п'є, іде впаде там і спить запльована та забльована. Прокинеться ж уночі ззаду голе. Пузо мокре, ще й копієчка в руці. І від повноти такого самопочуття перекинеться на другий бік і спить до білого пелеха. Ось твоя Україна, ось во ім'я чиє ви нас чухраєте, неначе діти весною листя на зеленім верболозі. І повернув лежаче обличчя до лундика і, трохи звівши голову, закінчив. Але недовго вам же розкошувати з чужого. На днях вас усіх, як голопузих горобенят з гнізда, заберуть невблаганні руки і віддадуть на поживу не котам, а котам. А гордій відповів Ми старе місце кидаємо, а про нове вам ніхто не розкаже. А ми ще погуляємо. На білім світі, і ще не одному доморослому кацапові покажемо у пекло стежку. Не тіся, хаме, у нас скрізь око є, про яке вам і не сниться, і воно знайде для вас дорогу до чорта, саме тоді, коли ви про неї не маєте й гадки. Учора ми його викололи кавказьким колодачем ліхідно-покірним і заспокоюючим промовив лундик. Ясніше я не розберу. Затенькало. Учора наш підотаманший зарізав мелету свердельча. І пронь затих, зів'яв, неначе у нього всі м'язи враз відстали. Від керівних центрів. І мовчання його було таке, як те, що приймає і визначає щось неймовірне, але вже сподіяне і страшне своєю реальністю. І що завжди в запеклій душі переходить у чорну тишу, в якій формуються блискавки перед бурею. І справді. Ось він скажено шарпнувся, підігнувши коліна під живіт і потягши з усієї сили лікті до передніх боків грудей, і луснув на спині пасок. І звільненою правою рукою висмикнув пронь револьвер, з яким він завжди був нерозлучний, і, стоячи навколішки, справив його на лундика. А той вже цілився йому в ліву кишеню жилетки. І розітнулося два постріли майже одночасово, але все-таки розбіжно, і шапка, що була в гордія, по козацьки збита на потилицю, упала додолу. А пронь похилився спиною до стіни і, випустивши з руки зброю, з якої курів дим, схилився набік на підлогу. Потім, взявши за груди тією рукою, що тримала раніше револьвер, заплющив очі. Гордій мерщій помацав на плечі торбу з грішми, чи є, і зробив кілька кроків до дверей, та пронь, не розплющуючи очей, сказав безсилим голосом: підійди сюди, я щось тобі скажу. Гордій підійшов. Ранений розплющивши очі, у яких блиснула давня зненависті, зневага, заговорив я умру, зі мною пропадуть усі муки. І вона для мене не буде існувати, як і я для неї. Зникнув, мов видих цигаркового диму, з рота мого наймита. А ти житимеш і підеш до неї, та вона тебе не пустить і на поріг, бо ти в її думці, і в думці всіх людей. Душогуб. Останні його слова пролунали в кімнаті так, неначе проклін з грудей якогось лже пророка, що гине за свою єресь, як за найбільшу правду на землі. Гордій заперечив, вона не знатиме, що я стріляв на вас. Вона вже знає, переможно запевнив лежачий, я тебе шукав. Твоя тітка з переляку вмерла. Ми разом із Свердельцем повісили її мертву, і Владія сказав, що ти повісив. А влада всім від мене ніхто не узнав би правди, а від свердельця могли б, та вже й він буде мені вічним спільником. А ти будеш для неї душогубом, до останнього її тху на землі будеш носити лють незатамовану і провину несподіяну. «Іди від мене, душу губи, бо я вмираю. І, заплющивши очі, почав побиватися на підлозі. Гордій вернувся, узяв з підлоги шапку, надів її і вийшов. Але у нього тремтіли і руки, і голос, коли він спитався у поліцейського скажіть, будь ласка, чи ви не чули про якісь події в Тернівці? Поліцейський швидко відповів, так що з його відповіді було видно, що він крізь двері розмови не чув. Стару корецьку повісив її небіж з целью грабежа через те, що обчистив тітку до копійки. Дякую. А ви тут сидіть до вечора, так як сидите. Не кличте нікого на допомогу. Бо вас через кілька день за це вб'ємо. Навіть коли хто у вікно до вас заглядатиме, то ви йому скажіть, аби вас випустив увечері. Чуєте? Поліцейський зрадівши, гукнув Так точно чую. А тепер ходім. Звернувся лундик до Деркача і подумав, а все-таки ми тут забарилися менше години. Деркач устав, гордій ішов останній і, замкнувши за собою двері, сховав у кишеню ключ. А з під бускового куща вибігла ласочка і, перебігши їм стежку, зникла під тином у бур'яні. Коли вони, минаючи будинок, пішли проз кухню, до них приєднався пан підотаманший, сказавши Ну, ходім швидше. І пройшли вони через сад, перелізли тин і рів і стали у полі. Посадки тієї, якою йшли братчики на експропріацію, не видко було, тільки перед ними розгорталася межа, а далі і небеса, і поле, і початок лісу. Куценькі холодки говорили, що якраз півдня у висоті навколо сонця. Купчилося світло, і сувалося по промінню і по повітрю на поля, неначе густа, сліпуча біла та гаряча піна. Аж дихати було важко. Ніде на небі не було ні хмаринки, ні жайворонка, ні навіть перелітного птаха чи борінкових ключів на полях, тільки куди не глянь соняшне світло і тепло. Переливалося через обрій хвилями з ближчих полів до дальших, затоплюючи собою все крім вершків могил. Під лісом ждав їх канарей з горностаєм і азіатом, запряженими у бричку. Лундик, який увесь час мовчав, ніби прислухаючися до того, що робилося в душі, побачивши під воду, зараз же скинув торбу З грішми, і, витягши відти п'ятсот карбованців, переложив їх собі в кишеню, а віддаючи під отаманчому решту здобичі сторбою, сказав Я йду від вас. І коли мене не буде через два дні біля Максимової олійникової греблі, то й не ждіть. І не прощаючися, а тільки витягши з кишені. Ключ від парадних проневих дверей шпурнув ним у рів і пішов попід лісом на захід сонця. Здивоване товариство довго дивилося йому вслід мовчки, а потім мовчки посідало на бричку, і конарей, піднявши батога, гукнув Ану, бісова печаль із зміями, лети у путь, не торкаючися і землі. І коні рушили. І помчали братчиків у глибину хащів Копітанівського лісу.